Про головні події станом на 9 ранку далі. У студії Тетяна Буть, вітаю вас. Бойовики тишу на Донбасі не дотримують. За минулу добу майже десяток разів відкривали вогонь по опорних пунктах наших бійців з БМП, гранатометів та кулеметів. Противник обстріляв Зайцеве на Луганщині. З мінометів гатив біля Талаківки, Водяного, Широкиного і Авдіївки на Донеччині. Загиблих та поранених, за даними штабу АТО, немає. Напередодні бойовики обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію. Пошкоджено бетонні загорожі та перекриття, повідомили Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. За офіційною інформацією, постраждалих немає. Співробітники станції переховувалися в бомбосховище. Зараз об'єкт працює у штатному режимі. Мінські домовленості зриває Росія невиконанням своїх зобов'язань і продовженням агресії. Таку заяву зробила речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца у відповідь на заяву Сергія Лаврова. Напередодні очільник російського МЗС сказав, що Україна зірве мінські домовленості, якщо остаточно ухвалить закон про реінтеграцію Донбасу. На Яворівському полігоні Львівщини тривають українсько-натовські військові навчання. Цього тижня солдати вправлялися в маневрах на бронетранспортерах. Західні інструктори ділилися досвідом. Чого навчили, розкажуть мої колеги. Литовці, поляки, британці, канадці та американці. Тренерами для українців стали майже 300 військовослужбовців з країн НАТО. Щопівроку вони змінюються за ротацією. Навчають тактичної медицини, стрільби, бойового злагодження та роботи в батальйоні за стандартами Альянсу. Ми вчимо їх нових тактичних прийомів. Хоч вони їх уже знають, але ми їх покращимо. Спростимо розуміння простих і складних завдань солдата. Згуртуємо їх як команду і замість виконувати завдання самому, навчимо злагоджено працювати разом. Навчання проходять на Яворівському полігоні. Ось таких 50 хамерів пригнали спеціально для місії з Німеччини. Машини можуть без проблем пересуватися навіть метровими сніговими заметами, болотом і піском. Військові використовують їх як таксі. Ну це ж не американські М2 Бредлі, це наші совєтські. Для рушньої наводки тут є такі, ще як в старому совєтському танку Т-34, ручки, які автоматично крутять ручну башню. Степанові лише 19. Він служить у Збройних силах України за контрактом. Уже воював в АТО. Зараз командир цього бронетранспортера. Від навчань у захваті. Та й натівців, каже, є чим здивувати. Один канадієць, він там в канадській армії має справу з танками. Навіть він приходив, йому для інтересно було, він залазив в нас в башню, дивився, як тут. Він каже, що все дуже просто. Ну, як вам сказати, тут просто і ремонтується способом по-совєтськи, молотком і ломом. Цього разу на завданні 30 бронетранспортерів і майже сотня українських солдатів. Відбувається стрільба з БМП, екіпажі, відстрілюються командири машин. З гармат 73 мм і з ПКТ 7,62. Військові кажуть, отримані навички застосують на фронті. Влучність стрільб, влучність тих же снайперів, яких тут навчають, це є визначальним фактором стримування. Якщо знає противник, що наші бійці готові до будь-якого зіткнення, до будь-якого відбиття атаки, це дуже серйозний психологічний фактор, який діє на противника. За контрактом військові НАТО навчатимуть солдатів ще 2 роки. За перші 3 встигли підготувати вже понад 5 тисяч українських військових. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. Стали відомі нові деталі вбивства біля станції метро Чернігівська в Києві. Нападником виявився молодший лейтенант з Білої Церкви, який нещодавно повернувся з зони АТО. Про це повідомив військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці у Фейсбуці. Він вважає, що злочин стався через посттравматичний синдром після участі в бойових діях. Прокурор, зокрема, звинуватив МОЗ та парламент у відсутності програми для реабілітації військових. І нагадаю, конфлікт виник у черзі на маршрутку. Чоловік зробив зауваження військовому, який намагався зайти в салон без черги. Той у відповідь вдарив його ножем у серце. Поліція затримала нападника того ж дня в одному із сусідніх будинків.
У Підмосков'ї на місці аварії пасажирського літака Ан-148 виявили один чорний ящик. Повідомили в МНС Росії, і там досі триває пошукова операція і триватиме цілодобово, допоки не знайдуть всі тіла загиблих. Тим часом в аеропортах Домодєдово і в Орську працюють оперативні групи, надають допомогу рідним і близьким загиблих. Я нагадаю, авіакатастрофа сталася напередодні. Пасажирський літак Москва-Орськ розбився майже одразу після злету. На борту перебувало 6 членів екіпажу та 65 пасажирів, серед них троє дітей. Всі загинули. Причина трагедії з'ясовують Московська міжрегіональна та Південна транспортні прокуратури. Апеляційний суд Києва сьогодні має розглянути скаргу родичів Григорія Андрійця, який рік тому загинув внаслідок ДТП в Борисполі. 19-річного студента збила на пішохідному переході, автівка їхала на червоне світло. Хлопець, так і не отямившись, помер в лікарні за тиждень після аварії. Тоді слідство встановило провину водія, колишнього співробітника правоохоронних органів Владислава Тимченка. Винним його визнав і Бориспільський районний суд. Проте із зали суду чоловік вирішив не заграти, а додому. Служителі Феміди амністували екс-правоохоронця. Тепер рідні загиблого намагаються оскаржити це рішення. Браконьєрів із виловом на 500 000 гривень спіймала правоохоронця цими вихідними. 4 чоловіків затримали на узбережжі Утлюцького лиману в Запорізькій області. Ще 2 зловили біля озера Джанчейське на Одещині. Порушники виловлювали камбалу, пілінгаса, судака та карасів. На браконьєрів склали протоколи, а човни та незаконне знаряддя лову, зокрема сітки і пастки, вилучили. Асфальт поверх криги. Так ремонтують дороги на Львівщині. Роботи на трасі Дрогобич-Самбір на відео зняв один із водіїв, опублікував у Фейсбуці. На цих кадрах видно, як шляховики засипають у ями асфальт і розкатують поверх щільного шару льоду. Користувачі написали під публікацію тисячі гнівних коментарів, вимагають від влади оцінити такі дії працівників, які пускають на вітер державні гроші. А поблизу Черкас рятувальники зняли з крижин 13 рибалок. Попри відлигу, любителі зимової риболовлі вийшли на водойму та повернутися на берег самостійно вже не змогли. Крижину із 8 людьми віднесло від берега на відстань понад кілометр. Для порятунку рибалок рятувальникам довелося використовувати катер на повітряній подушці. Згодом ДСНСівці допомогли ще 5 бранцям, які опинилися в такій самій ситуації. Одинадцять турецьких військових загинули в Сирії. Найбільше від початку військових дій в Африні. 2 людей – це члени екіпажу військового гелікоптера, які збили курдські повстанці. Деталі загибелі решти військових не розголошують. Я нагадаю, 20 січня Туреччина розпочала військову операцію «Оливкова гілка» у сирійському регіоні Африн, щоб вибити звідти курдів, яких Анкара вважає терористами. У турецькому командуванні заявили, що спочатку операції знищили понад 1100 курдських солдатів. У бельгійському місті Оруро під час параду стався вибух газу. 8 людей загинули, серед них 4 дітей. Щонайменше 40 поранені. На людній вулиці, неподалік одного із маршрутів святкової ходи, вибухнув газовий балон вуличного продавця. Ударна хвиля вразила територію радіусом 45 метрів. У Пекіні 35-річний чоловік із ножем напав на відвідувачів торговельного центру. Одна людина загинула, ще 12 поранені. Нападника затримала поліція. Правоохоронцям чоловік зізнався, що так хотів, цитую, висловити своє невдоволення суспільству. Нині медики перевіряють його психічний стан. Аеропорт британської столиці Лондон-Сіті тимчасово припинив свою роботу після того, як неподалік нього в річці Темза знайшли бомбу часів Другої світової. Нерозірваний снаряд виявили під час проектних робіт. На місце викликали спеціалістів. Дороги поблизу аеропорту перекрила. Пасажирам радять здати квитки. Коли аеропорт відновить роботу, невідомо. На інтернет-ресурси Олімпійських ігор здійснювали кібератаку. Це підтвердив Міжнародний олімпійський комітет. Напад відбувся під час відкриття спортивних змагань. Через нього не працював сайт Олімпіади та телебачення в головному прес-центрі. Із кібератакою успішно впоралися ще в суботу зранку. Хто стоїть за цим, комітет не розкриває. Кажуть, головне, що нині системи в безпеці.
Ми не даватимемо коментарів з приводу цієї проблеми, тому що зараз саме з нею працюємо. Ми не можемо розкрити вам деталі слідства до його завершення, оскільки питання стосується безпеки. А вона під час цих ігор надзвичайно важлива. Я думаю, ви не проти, якщо ми підтримуватимемо безпеку наших систем. У стародавньому італійському містечку Івреа розпочався щорічний цитрусовий карнавал. Протягом 3 днів місцеві жителі-туристи марнують річні запаси апельсинів, використовують плоди як зброю. Навіщо? Розкаже Аліса Орлова. Італія, місто Івреа, провінція Турин. Тисячі людей на площі в середньовічних костюмах, учасники масової бійки. Щоправда, зброя в їхніх руках дещо незвичайна – апельсини. Так у місті святкують іврейський карнавал, або ж, інакше кажучи, апельсинову битву. І це не просто забавка, а історична реконструкція народного бунту. Це не просто сутичка, це одна з культурних традицій країни. Це історія, а не просто люди, які розважаються, жбурляючи апельсини. Утім, звичайно, це весело. У повітрі яскраві барви та аромат цитрусових. Атмосфера історичного карнавалу воскрешає в пам'яті вигнання ненависного тирана. Наприкінці 17 століття місцевий феодал морив містян голодом. Одного дня донька тамтешнього мірошника закликала народ до повстання. У битві за свободу селяни пускали в хід усе, що було під рукою, навіть харчі, зокрема й апельсини. Це не просто забава, це символ повстання проти тиранії та відтворення історії. А знати історію своєї батьківщини вкрай важливо. За правилами, всі учасники реконструкції діляться на дві команди. Піші повстанці, озброєні помаранчами, захищають свою територію від метальників на візках. Водночас містом проходить кортеж доньки мірошника, яка роздає народу солодощі та подарунки. Урочисті ході міськими вулицями беруть участь також фольклорні групи та музичні ансамблі. Карнавал – це для мене все. Це моя пристрасть. Я чекаю його цілий рік і не маю нічого кращого, ніж вистояти на цій битві до кінця. Фруктова війна триває 3 дні. За цей час італійці використовують чи не річний запас апельсинів у провінції. Щоб узяти участь в історичній реконструкції, треба записатися в одну з команд. Адже глядачам кидатися помаранчами не можна. Іноземцеві забава може обійтися в кругленьку суму. За участь треба буде викласти близько 100 євро. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Традиційний карнавал триває в Ріо-де-Жанейро. Ритми запальної самби там не замовкають 4-й день поспіль. Деякі танцювальні школи, аби вибороти перше місце, до своїх номерів залучили дітей. Інші вражають відвертими костюмами. Очікують, що карнавалити до бразильського міста цьогоріч прибудуть щонайменше 1,5 мільйона туристів. Триватиме свято танцю ще 5 днів. І повертаємося до України. У Києві кілька сотень закоханих пар, просто прихильників здорового способу життя, зібралися на пробіг до Дня Святого Валентина. Учасники долали 2 дистанції – 4 та 8 кілометрів. Що отримали – перемогу чи кохання? Анастасія Старовойт продовжить. Їх налякає ані холод, ані те, що бігти у таку погоду доведеться не 1 кілометр. До забігу з нагоди дня усіх закоханих приготувалися сотні учасників. Головна умова – долати відстань парами. Я перший раз, але так як Кирило мене підтримує, я вирішила все-таки спробувати свої сили і пробігти. Є ждання. Драйв. Не вмерти. Ідея забігу не нова, та організатори знають, чим здивувати учасників. Саме тут можна зустріти несподівано свою другу половинку. Ми робимо все можливе. Для того, наприклад, ми робимо лотерею. У нас є отакі номерки, вони всі продубльовані. І один жінка або чоловік може знайти один одного, щонайменше познайомитися. Ось, і може потім зробити якусь пару. З Наталії та Олексія вийшла подружня пара. Заради її короткого «так» він здолав довгих 42 кілометри нью-йоркського марафону з каблучкою в руці. Та познайомив їх саме київський забіг закоханих. Я минулого року волонтерила тут, допомагаючи на камері схову. І прийшов Льоша. Я побачила цього усміхненого, дуже позитивного хлопця. І він мені дуже сподобався. Я була трошки сміліша і написала йому ввечері, як біглася. Ну, тепер ми бігаємо разом. Та бігати можна не тільки з коханими, доводить ось ця пара. Їхній домашній улюбленець Тайсон, янгол-охоронець усіх закоханих, теж учасник забігу. Останнім часом ми трьохи бігаємо, тому що хочемо своїм прикладом довести, що спорт потрібен не тільки людям, але й тваринам теж. У спритності змагалися понад 3 сотні бігунів. Ті, хто
на старті не встиг знайти свою бігову пару, познайомилися на фініші. Девушка, очень инициативна. Она очень инициативна, как сказал ведущий. Она подошла, сказала, что у нее номер 5. Ведущий сказал, у кого есть номер 5, и я как бы сразу так хоп, не засуетился. Вижу, о, вона, подойду-ка. Серед учасників жодного переможеного винагороду отримали всі. Найбільшу – ті, кому наступний забіг вже є з ким долати в парі. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Йому 85, їй 80, і вони, як і раніше, закохані. У Харкові відіграли діамантове весілля. 60 років у шлюбі. У центральному палаці одружень таких пар не було вже 7 років. Про секрети сімейного щастя далі. До центрального палацу одружень пара під'їжджає на білому лімузині. Це молодий. Альберт Павлович і Міра Миколаївна познайомилися 62 роки тому на танцях в одній з балтійських країн. Лейтенанту льотчикові тоді було 25, а юній студентці – 20. Ну, подивіться, яка наглість жінська. Уже цілувалася зі мною, а мене на ви називали. Це ж наглість. У 56-му році ми зустрілися на танцях, і я її витанцював. І до сих пор танцюємо от так. Розписалися за 2 роки без квітів та урочистостей. Ви думаєте, я робив пропозицію? Я ж в авіації служив. А що це? Сталінські соколи. Прийшов, взяв там документи, прийшов до неї додому, розпишись от тут. От. Вона нічого не могла зробити. От так тільки стояла, і все. От. Міра Миколаївна згадує, була щаслива і без білої сукні. Ну, воно мене було. Ну, не треба мені платити. Ну, не треба мені. Ну, а он у меня был, молодой лейтенантик. Я сказала своей маме, мама, нет, офицер, нет, никогда. Я говорю, я проживу с ней всю жизнь. Вони змінили більше десятка міст, виростили 2 синів. Тепер за свідків у діамантових молодят їхні онуки. Класична церемонія – обручки, рушник та шампанське. Від короваю пара відриває порівну, так само, як порівну ділили ці роки всі труднощі. Поровну. Поровну. Я лев бык, а я лев обезьяна. Вот и все. И все. Дом так, это мой. Понимаете? Не цурайтесь грязных полов, не цурайтесь грязных тарелок. Вы знаете, что вы это делаете для него. Онучка ювілярів розповідає, намагалася розгадати секрет їхнього сімейного щастя. Нет никакого ни секрета. Просто они были всю жизнь вместе, все невзгоды, все радости. Просто люби, терпи. Ну, в первую очередь, любовь. И где-то на что-то, возможно, надо закрыть глаза. Молодята ж нині щасливі, як і 60 років тому. Кажуть, тепер готуватимуться до наступного ювілею – залізного весілля. Ми Поліна Спасенко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер». Любіть і бережіть одне одного. Вдалого вам понеділка. Побачимось завтра в той же час.